Президент України з офіційним візитом у Польщі. У Варшаві Петро Порошенко вже зустрівся зі своїм колегою Анджеєм Дудою у форматі «Віч-навіч». За результатами переговорів очікується підписання низки двосторонніх документів. Програмою візиту також передбачена участь президентів у конференції «Форум лідерства» з нагоди 25-ї річниці визнання Польщею незалежності України та встановлення дипломатичних відносин.